Семеро вихованців дитячого садка у селі Трепівка з Нам'янського району минулого тижня у п'ятницю захворіли на гостру кишкову інфекцію. На сьогодні діти перебувають на амбулаторному лікуванні. Результати аналізів дітей не готові, повідомила день за днем заступник начальника епідеміологічного відділу Головного управління Держсанепідслужби в області Галина Сабадаш. При зборі епідеміологічного анамнезу нам стало відомо, що одна дитинка 2012 року народження, четверо 2013 та також 2014 року народження. Ці випадки всі зареєстровані в одній старшій групі цього дошкільного навчального закладу, в якому функціонує дві групи та перебуває в закладі за списком 50 діток. Нашою службою були проведені відбір зразків води, також фактори досліджуються навколишнє середовище, відібрані змиви, з посуду, рук персоналу, також відібрані проби на дослідження. Дослідження на сьогодні тривають.